У Львові горів студентський гуртожиток. Зайнялося напередодні увечері. На той момент у будівлі перебувало майже 500 людей. Частині з них під час евакуації знадобилися кисневі маски. На щастя, ніхто не постраждав. Попри сильне задимлення, вогнеборці приборкали полум'я швидше, ніж за годину. Повністю вигоріла лише одна кімната, де і сталося займання. Причини пожежі наразі встановлюють.